І влітку, і взимку в коридорах Первомайського управління соцзахисту не проштовхнутися. До кабінетів спеціалістів черги. Чому так? На це питання в соцзахисті мають відповідь. Навантаження на одного співробітника майже вдвічі більше за норму. Працюють лише 25 осіб із 42 потрібних. При цьому кількість субсидіантів та пільговиків постійно зростає, а спеціалістів навпаки. Серед іншого додають роботи і численні зміни в законодавстві. Сьогодні працівникам дуже тяжко, тому що майже за рік постанова, яка надає право призначення субсидії, змінилася 15 разів. Тому це дуже складно регулювати, призначати, і особливо, коли невідповідність іде ще й програми, тобто вона пізніше до нас приходить, ніж надходить постанова. З 1 жовтня всі існуючі бази даних отримувачів пільг будуть об'єднані до єдиного державного реєстру. Відтак у спеціалістів управління соцзахисту на тепер в пріоритеті перевірка персональних даних населення. Одна найменша невідповідність в цифрах, літерах або номері мобільного телефону пільговика може залишити людину без державної допомоги. Аби попередити подібні ситуації, соцзахисники просять звертатися на гарячу лінію за номером 446-82. З 1 жовтня у кожного пільговика буде право вибору отримувати пільги або налічними на персональний рахунок в Ощадбанку, або безналічним рахунком. З цього питання зараз всі громадяни міста, які мають право на пільги, повинні звернутися до відділу надання пільг та компенсацій та перевірити свої персональні дані. Допитливі громадяни в очікуванні нового опалювального сезону активно звертаються до управління з питаннями оформлення та подовження житлових субсидій. Особливо турбують містян теми, пов'язані з оплатою газопостачання. Що стосується субсидії, це мова йде про ті борги, які не були врегульовані з «Миколаївоблгаз», але на сьогодні це питання вже більш-менш стає на свої місця. «Миколаївоблгаз» нас завірив, що до 1 жовтня вони врегулюють ці питання. Кошти, які були, люди заплатили, будуть повернуті на особові рахунки отримувачів наших субсидій. Незважаючи на навантаження, спеціалісти управління професійно і, наскільки це можливо, оперативно надають допомогу жителям міста. Всі нагальні соціальні питання тут вирішуються як у спілкуванні з працівниками наживо, так і в телефонному режимі. Всі бажаючі, у которых є вопросы по субсидії, по державним соціальним допомогам, можуть обращатися по телефону 0800 501 619. Ми відповідаємо на всі вопроси і робимо максимально можливим рішення індивідуальних задач і проблем жителів міста по назначенню субсидії, по назначенню інших соціальних допомог одинокій матері, малозабезпеченій, багатодітній і всі остальні допомоги.